Українського танка з пластиліну ліпить 15-річний Денис Примера. Хлопець із мамою та сестрою 2 тижні тому приїхали до Липовця з Чернігова. Хочу, щоб цей танк служив так вірно, як і наші ЗСУ. Жовто-блакитною глазурю імбирне печиво розмальовує 9-річна Уляна Кривенко з Липовця. Я хочу намалювати прапор України. Його будуть їсти наші захисники. Хочу, щоб наша Україна победила. Розмальовують печиво та власноруч роблять різні вироби діти на базі волонтерського центру «Заради майбутнього». Діє такий у Липовці уже 3 роки, розповідає його засновниця Олеся Гевко. Зараз, каже, усі сили зосередили на допомогу українських бійців. На потреби армії уже зібрали 500 000 гривень. Де ми можемо бути корисні, ми стараємося допомогти. В Харківський, Миколаївський регіон, Київський, Вінницький. Хочемо допомогти нашим хлопцям, щоб вони відчули частинку нашої любові, бо ми за них переживаємо, чекаємо їх з перемогою, щоб вони всі повернули живі. У 8-річної Софії свої ідеї, як розфарбувати імбирне печиво. Під час його приготування, каже, думала про захисників України. Повертайтесь живими, повертайтесь здоровими. А ще, каже, аби підтримати наших військових, вивчила вірш. Розмовляй українською, чуєш, обіцяй, що ніхто нікому не дозволить в Україні вживати язик. Вже наші хлопці, вернувшись додому, не пробачать російський ярлик. Руслана Ткачук, Андрій Нєстіров. Новини на Суспільному. Вінниччина.